Добре, чому Рябошапка не підписав це? Що закон є, але не для всіх. Чому 100% генеральний прокурор Зеленського не підписав цей треш, як він сказав? Повідомлення зараз. Якщо були повідомлення щодо приходу в прокуратуру чи в органи ДБР, вони не стосувалися на час Симочка. Ви пам'ятаєте цю епопею? Більше 20 разів уникав пан президент, п'ятий президент, власне, прийти як свідок, хоча б як свідок, щоб справа рухалась, бо треба робити експертизи. А тепер кажуть, за рік нічого не змогли довести. Але ж без головного свідка, без головного фігуранта неможливо проводити справу вповні. І треба це розуміти. Про Рябошапку прокоментуйте, будь ласка. Ніхто собі не дозволяє в країні себе поводити як Порошенко. Чому Рябошапка назвав це юридичним трешем? До речі, скажіть, я читаю, а зараз я відповім обов'язково, бо ну я не знаю, звичайно, чому власне Рябошапка вважає це юридичним трешем. Він обіцяв, в тому числі нам на фракції, коли ми запитували його, коли збирались голосувати, чи є якась тенденція, що ці справи, які будуть, які є розслідувані, ви як генеральний прокурор бачите перспективу? Звичайно, казав майбутній прокурор Рябошапка. Тепер виявляється, що це політичний чи якийсь юридичний треш. Так в чому тоді, коли брехав Рябошапка? Дивіться, давайте ми не будемо зараз це обговорювати. Чому це цікаво? Дивіться, я не знаю, яка його позиція. Коли він був генеральним прокурором, він постійно казав, ще трішки і я підпишу, там всього достатньо. Зараз збираємо доказову базу. Він говорив вам це на фракції? Так, він говорив нам на фракції, коли ми збирались голосувати. Його запитували колеги, я не пам'ятаю прізвище, але його запитували колеги. Скажіть, тому що це резонансна справа, вона стосується президента, інституту президента. Ви дійсно відчуваєте себе в силі? Ви розумієте, що є перспектива? Так, звичайно, ну про що ви говорите? А зараз виявляється, це треш. Можна я прокоментую? Ну, це, знаєте, дивіться, точка сидіння визначає точку зору. Я хочу з приводу резонансної справи просто навести приклад, як працює от зелена влада. Я вам хочу нагадати оту прес-конференцію на телеканалі, яку влаштував Зеленський, Аваков по справі вбивства Шеремета. Коли вони теж казали, що да, 100% ці люди винні, да, давайте їх закриємо. І вони до сих пір сидять. Де результати? Що сказали? Нема доказів, треба шукати, ще щось копати. А як це виглядає зараз? Що Зеленський зараз прокоментував? Ой, ну мені так подали, що так як ви от точно розказуєте, мені подали, що там все чітко, все нормально. І він прийшов, і як президент України, їм фактично на них натиснув і сказав, да, як хочете, тепер сажайте. Тому що якщо зараз їх випустити, то що виходить? Що або Зеленського підставили, або він не розуміє взагалі, що відбувається в країні, він підтримує справу, яка липова абсолютно. От прокоментуйте, як так? Чому до сих пір сидять ці люди абсолютно безпідставно? І тоді ви зрозумієте, що це одне абсолютно. Ні, це не одне. Це все зелена питання влада. Вона так працює зараз. Питання по інформованості президента з приводу Шеремета, з приводу питання ще по інформованості генерального. Можливо, він не побачив, що доказів справді в справі Порошенка то нема. Прийшов, почитав і зрозумів, що це юридичний треш. І вийшов про це, сказав. Коли його звільнили? Власне, це і був мій закид до пана Рябошапки. Якщо ви бачите, а так буває, ми не ставимо собі за мету посадити Порошенка. Послухайте, ми ставимо за мету, аби була справедливість. І якщо є така справа, її треба довести до кінця. Давайте, хай суд скаже, не винен.